Мої вітання. З вами Олександр Янковський та Крим Реалі. Це програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається в Криму. Телевізор проти холодильника. Приблизно так описують ту боротьбу за думки наших співгромадян, яку ми спостерігаємо вже більше року. Якщо у 2014 році в Криму перемагав телевізор, а власне російська пропаганда по тому телевізору, то чим далі від українських цін та українських свобод, тим більше гору бере холодильник. А хто переможе кінець кінцем, дізнаєтесь в сьогоднішньому випуску. Одразу після дайджесту найголовніших подій на півострові за версією нашого сайту «Крим Реалі». Прорив або зрада. Цього тижня французькі депутати відвідали окупований Крим. Візит був приватним. У перший день приїзду вони зустрілися з так званою владою республіки, після чого поїхали в Ялту і Севастополь. Візит європейців викликав бурхливу реакцію в світі. Ну а російська влада і федеральні ЗМІ приділили цій темі особливу увагу. Навіть назвали візит історичним. Обвал по-кримськи. Обсяги промислового виробництва та харчової промисловості півострова скоротилися майже на третину. Такі дані днями оприлюднили в так званому Міністерстві екології та природних ресурсів Криму. Через втрату значної частини ринку збуту продукції спостерігається стрімке падіння рівня промислового виробництва. В першу чергу це пов'язано із дефіцитом сировини, яку раніше завозили з материкової України. Новини в ефірі. Телеканал АТР, який веде мовлення з материкової України, відновив випуски новин «Заман». Нагадаємо, вони виходять трьома мовами – це кримсько-татарська, українська та російська. Як повідомлялося раніше, керівництво АТР неодноразово намагалося отримати ліцензію за російським законодавством. Проте у Роскомнадзорі щоразу відмовляли. Тож частина колективу вирішила переїхати до української столиці та продовжити працювати там. З вами програма «Крим Реалі». За офіційними даними, щомісяця до Криму з материкової України доправляється понад 40 тисяч тонн продуктів харчування. Це трохи менше кілограма їжі в день на кожного кримчанина. Багато продуктів тепер до півострова завозиться із Росії. Але таке різноманіття не призводить до зниження цін. Навпаки, ціни зростають практично щодня. Незадоволені навіть росіяни, які звикли приїжджати до Криму як на дешевий курорт. Тепер на півострові, кажуть вони, ціни є вже більшими за московські. Тож чи пройшла ейфорія від постійного перегляду російських телеканалів? Відповідь на це питання на кримських ринках шукали наші кореспонденти. Овощи это еще слава тебе, Господи. Ну это вот, буквально. Более-менее нормальная цена. Буквально дня два, мясо, буквально 2-3 дня. А вот это персик, это же вообще. Да вообще надо с этим кончать. Москвичи кончать. Крым золотое дно для кого-то. Вот если бы ходили. Це реакція кримчан на запитання журналістів «Крим Реалії» про ціни на ринках півострова. Однак людей можна зрозуміти. Наприклад, банани сьогодні дешевші, ніж кримські фрукти. Вони коштують 70 рублів, а персики чи слива – 100-130. Ну що таке ціни? Ну це ж взагалі Крим. Може ли Крим пенсіонер за получає 8-9 тисяч, ось це купити по 100, по 120, 150? Криму ціни по порівнянню з Росією. Люди в шоке, россияне. Они в прошлом году были в этом. Они в шоке. В Москве прожиточный уровень минимальный 16 с лишним тысяч, а у нас зарплата 10 тысяч рублей. В Москве цены такие же, как у нас. Адекватные. Есть разница между Москвой и Крымом. Вот это неправильно. А они при чем? Им тоже жить надо. Самопроголошена влада Криму запевняє, що уведе боротьбу із цінами. За даними прес-служби Ради міністрів республіки, ця робота має позитивні наслідки. Проте такі звіти не заспокоюють кримчан, які відвідують ринки, магазини та супермаркети щодня. Люди стверджують, ціни зросли на усі товари. Це стосується як продуктів харчування, так і будматеріалів. Для порівняння, інформація з сайту «Крим Реалії». Тут ціна на м'ясо, овочі, молоко та горілку в Києві та Сімферополі. Тому варто додати, що тотального дефіциту в Криму немає, однак делікатеси кримчани їдять щораз менше. А продавці сімферопольських ринків розповідають, що нині ціни на овочі та фрукти у порівнянні з попереднім роком зросли у 1,5-2 рази. І в першу чергу через те, що ввезення овочів та фруктів з материкової України майже припинилося. Залежить від ціни, щоб люди могли закупити. Ціна чим низька, тим краще всім. Для нас, для людей. Кожен день буває різні. Вот недавно помидоры было 80-70 рублей. Сейчас помидоры упали, огурцы поднялись. Перец вчера было 25 рублей, 30 рублей, 40 рублей. Сегодня же оптом 50 рублей, 45 рублей.
Ми ще держимося, 50 рублів перець у нас, як оптової ціни. Не лише відсутність українських товарів позначилася на формуванні цін, кажуть підприємці. Не контролюють ціни держави, і хто так хоче, так і торгує, в принципі. Тому ізначально треба контроль зі сторони держави, щоб ціни стабілізувалися. А якщо контролю немає зі сторони держави, то і ціни будуть рости. Так. Государство, чиновники халатно относятся к этому ко всему, как по мне, мое личное мнение. Надувають себе карманы, все, а остальное люди бедствуют. Якщо у великих українських містах населення шукає демократичні ціни в супермаркетах, то кримчани звикають до нових реалій. Більшість жителів півострова закуповують продукти харчування на ринках. Там можна домовитися про ціну, і товар виглядає свіжішим. Феодосієць Денис Букін переїхав до української столиці ще до анексії. Проте останні роки чоловік часто навідується до Криму. Він запевняє, на полицях магазинів півострова дуже багато виробників українського походження. І додає, і за ціною, і за якістю вони виграють у більшості російських аналогів. Моє суб'єктивне мнение, що в Криму від 50 до 70% на прилавках знаходяться українських продуктів. Можна просто брати наші ціни і умножати їх на 2-2,5 рази, щоб мали представлення о тому рівні цін, який зараз в Криму. Якщо порівнювати якісь частні позиції, то там розходники к автомобілям, допустимо, вони стоять в 4-5 разів дорожче, ніж у нас. Тому мої друзі, когда я еду в Крым, я им сообщаю, они меня просят привезти вплоть до бритвенных станков, которые там в 4 раза дороже, чем у нас. Олена Герасименко, Наталія Гершун, Сергій Криничний, Сімферополь, Київ. В ефірі програма «Крим Реалія». Сьогодні ми говоримо про те, як живуть кримчани в нових реаліях. В нашій студії голова Координаційної ради громадського руху «Сила права» Андрій Сенченка. Моє вітання, пане Андрію. Пане Андрію, ну таке питання. На вашу думку, чи може Крим взагалі жити без українських продуктів? Ну, ви знаєте, Крим без України не може жити, а составляючі, в тому числі продукти, вода, електроенергія і, саме головне, чоловічні зв'язки, культурні зв'язки і так далі, сімейні. Поэтому эта проблема, она многогранна. Если мы говорим о продуктах, то, безусловно, сегодня в Крыму есть дефицит. Это и по объему, и по номенклатуре. Есть проблема цен на продукты питания в Крыму. Но простого ответа, однозначного, на то, почему так сложилось, нет. Это тоже вопрос, который состоит из многих таких составних частин. Розуміла. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, як ви вважаєте, чи Україна має припинити постачання продуктів до Криму? Безусловно, должна быть абсолютно жесткая товарная блокада. Это не означает, что она касается граждан. Любой гражданин Украины, проживающий на территории Крыма, может выехать, купить, вернуться. И в этом смысле не должно быть никаких барьеров и не должно быть никаких ограничений, пошлин со стороны, так сказать, государства Украина. Но когда речь идет об организованных товарных поставках, о бизнесе, то это точно должно быть прекращено. И я хочу сразу же объяснить, чтобы не было спекуляций на тему, что вот так над крымчанами издеваются, там из-за этого высокие цены. Дело в том, что разница между ценой товара на прилавках в Крыму и себестоимостью этого товара в значительной степени ложится в карманы Аксенова и его подручных. И поэтому от того, что завозят более дешевые украинские качественные товары, так сказать, они не становятся доступнее и дешевле для крымчан. Просто больше зарабатывают бандиты. Скажіть, будь ласка, така продуктова блокада, якщо вона буде запроваджена, чи допоможе вона повернути Крим до України? Ну, я би ще раз повторив, не продуктова, а товарна блокада. Це стосується всіх товарних груп. І коли ми говоримо об этом, то задача вот о возвращении, задача української власті заключається в тому, щоб оказувати постійне давлення на окупаційну власть в Криму. Но при этом это давление не должно касаться граждан. Гражданам нужно помогать. Нужно помогать защищать их гражданские, имущественные права, так сказать, и так далее. А в отношении оккупантов должно быть противодействие государства Украина оккупантам, что в Крыму, что на Донбассе. А каким чином? В
том числе і путем товарної блокади, в тому числі. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, є така статистика. В першому півріччі експорт з України до Криму склав майже півмільярди доларів. На вашу думку, от якщо буде припинення торгівлі з Кримом, чи це не завдасть такого відчутного удару по, знаєте, по українським підприємцям, по українським бізнесменам, ну і, власне, по українському бюджету? Ну, давайте себе представим, что речь идет о, например, Второй мировой войне, оккупированной территории Украины. И вот мы с вами сидим на свободной части территории и рассуждаем в эфире, а можно ли на оккупированную нацистам территорию поставлять товары украинским предпринимателям или нельзя? А вот если они прекратят эти поставки, то, наверное, же у них же хуже бизнес пойдет. То, что происходит в Крыму, ничем не отличается. Абсолютно ничем. Это военная оккупация части территории нашей страны. Поэтому я эти рассуждения не понимаю и не принимаю вообще. Розуміло. Скажіть, будь ласка, до чого готуватися, власне, кримчанам? Бо багато хто вже, знаєте, дивиться просто і думає про те, що варто переїхати, наприклад, до України. З економічної точки зору. Є певні економічні чинники, бо не таке життя там зараз, як їм було намальовано російським телебаченням рік тому. Ну, ви знаєте, кожен для себе робить вибори, ісходя із життєвих обстоятельств. І тут складно давати от так через телевізор совети. Но хочу вам сказать, что очень важно, чтобы крымчане оставались зарегистрированы в соответствии с украинским законодательством на территории Крыма. Потому что Крым мы вернем однозначно, это не бравада, это абсолютное понимание того, как надо действовать. Ну, не все делает из того, что нужно вовремя украинская власть, но в конце концов мы как избиратели заставим ее быть последовательной и такой настойчивой. Так вот, очень важно, чтобы мы не помогли Путину провести программу такое замещение населения Крыма, когда крымчан разными путями оттуда вытолкнут, а завезут там Рязань, Тамбов и еще что-то. Дякую. Андрій Сенченко, голова координаційної ради громадського руху «Сила права», був гостем нашої студії. А за декілька секунд ми продовжимо нашу розмову. У другій частині програми мова піде про те, на що кримчани зараз витрачають свої гроші. На ті, які в них залишаються після купівлі продуктів харчування. Залишайтеся з нами. З вами програма «Крим Реалі». Сьогодні говоримо про реальне життя кримчан. На півострові з понад 2 мільйонів населення, 600 тисяч – це пенсіонери. Ще близько 200 тисяч – працівники, які отримують зарплатню з бюджету. Торік їм значно підвищили виплати. Та чи вистачає цих грошей, коли живеш за московськими цінами? Відповідь на це питання шукали наші кримські кореспонденти. «Крим наш», – радіють деякі жителі Росії. «Ми – Росія», – запевняють деякі кримчани. Однак золоте руно, яке їм обіцяла окупаційна влада, так і не було знайдено. Аби зрозуміти, що ж хвилює кримчан сьогодні, достатньо зайти до лікарні або на ринок. Там можна почути розмови про маленькі пенсії та зарплати, та про величезні ціни. Переселенка з Криму Ольга Горохова. До окупації жила в Ялті. Тепер рідне місто відвідує практично як турист. Українка нещодавно повернулася з півострова. Ціни, якість товару та рівень життя шокували її. За это время мы потратили столько денег, сколько в Киеве за месяц мы не тратили. Только на еду фактически. Мы никуда не покупали никакие одежды, ничего. Покупали только еду. И мы просто за голову схватились. Одна чашка кофе в простом, в очень простой кафешке стоит 150 рублей российских. Вот поделите, если вы знаете, на какой коэффициент. Там, ну, примерно 2,5 сейчас это было. Эта цена за чашку кофе такого качества просто нереальная. І всі кафешки пустые, пустые. Звичайна кримська родина – чоловік, дружина та дитина. Приблизний дохід такої сім'ї – 15-20 тисяч рублів на місяць. Половину цих коштів треба витратити на харчування та проїзд у транспорті. Приблизно 25% цієї суми кримчани витрачають на оплату комунальних послуг. На одяг, відпочинок, накопичення залишається ще чверть місячного бюджету. Це приблизно 5-7 тисяч рублів. І це ще оптимістичні розрахунки. Вже цього літа не кожна кримська родина може дозволити собі відвідати кінотеатр чи кафе. Моряк Дмитро Проскурін – переселенець з Криму, житель Керчі. Він виїхав з півострова у серпні минулого року. Про свої рішення не шкодує. Життя в українській столиці видається йому комфортнішим та дешевшим. Звісно, дешевше жити в Україні. Все-таки продукти у нас дешевші. У нас можна зайти от в той же АТБ наш, да, самий розпространений супермаркет, на 300-400 гривень можна на тиждень, в принципі, купити їжу.
если так, чуть-чуть подэкономить даже. Там это, сколько там сейчас курс рубля, там, в два раза больше. Там на 2000 рублей столько не скупишься. Ціни зростатимуть, а доходи знижуватимуться, вважає політолог Павло Кругляковський. Експерт пояснює, навіть якщо окупаційна влада таки побудує Керченський міст, на рівень життя кримчан це не вплине, адже українські ціни завжди були нижчими за російські. Крим попав просто в економічне пространство Росії, вищі зарплати, вищі ціни, ну і от постепенно воно так все виравнюється. Плюс, да, звісно, накладаються політичні якісь моменти і от така полублокада в тому числі. Експерти продовжують повторювати, нині в Криму добре живуть лише військові, поліція та деякі держслужбовці. Однак і у останніх зарплати скоротилися майже вдвічі, а ще почалися масові звільнення з посад. Це визнали і в керівництві самопроголошеної республіки. Ольга Неня, Христина Лазебник, Микола Тищенко, Сімферополь, Київ. В ефірі програма «Крим Реалія». В цьому випуску ми говоримо про те, як живеться простим кримчанам за півтора року після початку російської окупації. В нашій студії кримчанин Нікіта Шабанов. Доброго дня, Нікіта. Добрий день. Нікіто, ну перше питання. Да, за вашими відчуттями, як змінилися настрої з минулим роком? Да, ну, я довольно часто езжу в Крым один раз в месяц, либо раз в два месяца. И в этом году я недавно был только третий раз, и каждый раз для меня становится шоком уровень цен в Симферополе и не только, на курортах и так далее, буквально на все. Але цей рівень цін, він є шокуючим для кримчан? Чи вони вже звикли і адаптувалися? Да, у них не з чим сравнити особо. То есть, я, опять же, я читаю кримські форуми, там люди сравнюють пучок петрушки, там кілограм яблок, да? Угу. То, ну, в принципі, я не пенсіонер, і от я не хочу їздити там на ринок, искать, где кілограм яблок на гривну більше дороже или меньше. То есть я привык жить нормальной жизнью, в принципе, как большинство, наверное, украинцев, да, ходить в супермаркет, не выискивать, что там сильно дешевле, что дороже, спокойно оплачивать карточкой, покупать то, что я хочу, там, покупать что-то, какие-то вкусные вещи на распродажах, хорошо одеваться на тех же распродажах, да, то есть покупать дешевые лекарства. В том же Крыму, вот, в данный момент, я вот этого вообще не могу себе позволить, потому что супермаркеты работают в очень странном режиме, наполовину пустые, с огромными ценами. И, в принципе, то есть крымчане сейчас перешли на питание с рынков. Скажіть, будь ласка, а чи є якась категорія громадян, яким стало жити краще? Може, ну, хтось каже, що він став отримувати більше грошей, да, і він тепер може собі більше дозволити? Ну, грубо говоря, в гривневому еквіваленті в основному кримчани почали отримувати всі більше. А чим же ж вони тоді так невдоволені? Ну, тому що всі думали, що доходи будуть російські, а цены будут украинские. То есть, в принципе, такие были ожидания. На украинские продукты, например, на многие, цены чуть-чуть выше, в Крыму чуть-чуть выше, чем в том же Киеве. Вот. Местные продукты дороже украинских. То есть для меня было шоком картинка фотографии из магазина на Симферопольском форуме, когда Кока-Кола украинского производства, сделанная в Киеве, привезенная в Крым, как свободную экономическую зону, стоила дешевле, чем местный крымский лимонад, который, ну, мягко говоря, не отличается особыми вкусовыми качествами. А, зрозуміло, скажіть, будь ласка, такі, знаєте, ну, це все продукти харчування. Що там з цінами на нерухомість? Просто, ну, знаєте, якщо хтось хоче просто винайняти квартиру. Да, по квартирам все очень сложно. Квартиры начали расти с начала аннексии и пошло-пошло-пошло-поехало. То есть, во-первых, приехали российские специалисты, которым начало не хватать мест в гостиницах, которые начали арендовать вообще вот все. Весь высокоуровневый сегмент, весь средний сегмент. И, соответственно, объем свободных квартир очень сильно уменьшился. И цены поползли вверх.
То есть, тобто, зріс попит і ціна, так, да, збільшилася. Так, да, звісно. Ну і как бы хозяева квартир тоже начали думать, а зачем я буду сдавать студенту квартиру за 100 долларов, если я могу ее сдать там российскому специалисту за 300 долларов. Ему же оплачивают, то есть, ну как бы для России нормальная цена, там 300 долларов за однокомнатную квартиру. Ему же оплачивают, он не сам платит. Угу. Розуміло, але не всі ж кримчани є, знаєте, приїжджими з Російської Федерації. Там понад 2 мільйони наших співгромадян. Да, естественно. И получается, что еще уже в прошлом году начался обратный отток, когда молодые семьи, которые спокойно себе жили, на бюджет двух людей могли себе позволить снимать квартиру. Они начали возвращаться к родителям. Потому что поползли цены на аренду, на стоимость непосредственно квартир. Вот, то есть, как бы у меня есть в Крыму подруга, хозяин риэлторского агентства, она говорит, что там немножко дикие вещи творятся на рынке, когда квартиры одного и того же уровня могут продаваться и за 30 тысяч долларов, и за 60 тысяч долларов. То есть, так, приехал уральский пенсионер, захотел квартиру, пришел, купил сразу же. Розуміло, він хотів все життя жити в Криму, напевно, да? Скажіть, будь ласка, а ті кримчани, чиє життя стало гіршим, кого вони, знаєте, роблять винуватим в цих своїх проблемах? Там довольно сложно, то есть все винят местную власть. То есть пришла Россия, местная власть всячески способствовала этому процессу. Вот, естественно, как бы их оставили на своих местах. Вот, и как бы у крымчан-то идеализировано представление России, что это вот великая, богатая, могучая страна с отличными чиновниками, госуправлением, порядок там находится. Да, когда они столкнулись с реальностью, тут возникает какой-то диссонанс образа в голове и реальных событий. Вот. Ну, естественно, нужно искать виноватого. Виноваты это местные чиновники, вот, которые там бендеровцы некоторые. И вот они все из-за них... там залишились еще в Крыму, да? Да? Ну, там все чиновники, вся партия регионов осталась. И говорят, что даже из Украины продолжают приезжать, искать себе должности. Дякую. Никита Шабанов був гостем нашої студії з новинами з окупованого Криму. До Криму прийшла Росія, але не такою, якою їм малювали на екранах телевізорів російські пропагандисти. За зростанням цін не поспішають навіть збільшені зарплати та пенсії. І вже не поодинокі випадки, коли з Криму виїжджають до України саме через економічні чинники. Отже, у символічній битві телевізор проти холодильника поки що нема остаточного переможця в Криму. Але санкції тривають, і ефект від їхнього запровадження стає відчутнішим щодня. А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті Крим Реалія. Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах: Twitter, Facebook, ВКонтакті. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалія. До нових реальних зустрічей.